Буквально два тижні тому під час інтерв'ю в директора комунального підприємства ДЕО наша знімальна група звернулася із проханням до Сергія Шершня зробити ямковий ремонт доріг дитячому садочку «Калинка». І ось як результат – дорогу полатали, а це 38 метрів квадратних дороги. Фейсбучні скептики одразу розкритикували якість робіт, а от нам здається, що все-таки навіть ямковий ремонт краще за багаторічні дири. Отож, пообіцяли й виконали – внепланово і в короткі строки.